слухаєте Радіо Ніч. І з вами Йосип Роцький. Він же Йос. У мене щойно вибило 12-ту. І я тут буду до ранку. Сьогодні 13 грудня, п'ятниця. Як бачите, все ідеально. Найгірше число найгіршого місяця в найгірший день тижня. У нас не зла нагода побути разом. І я не сам у цих стінах. Завдяки зеленим вогникам на студійній мапі світу я бачу, де мене слухають. І якби я не був такий остаточний паскудник, то зворушено проголосив би, що сьогодні навіть щасливий. Так вас багато. І вас більше. І от я визнаю, що майже щасливий. Дивлюся на цю позитивну мінливість. Як обидві земні кулі поступово вкриваються розсипами зелених цяточок. Here, there and everywhere. А деякі з них уже позливалися в невеличкі зелені анклави. Досить амбітний початок. Як на таку собі звичайну, з дозволу сказати, цілком домашню радіостанцію. 0:03 на моєму годиннику. А я наголошую моєму з огляду на розташування. Місцина, де я поховуюся за чотирма мурами. Я знову переховуюся. Хоч ніби скільки ж можна. Раз по-іншому. Місцина, де я перебуваю в цих чотирьох стінах, розташована дуже вдало для того, хто зібрався оголошувати час. Я приблизно там, звідки починається його відлік. Ви пригадуєте всю ту початкову геофізику? Ні, я не у Грінвічі і не в Алжирі. Не в Малі, не в Буркіна-Фасо, як і не на заході Франції, і не на сході Іспанії. Вгадайте, де я? Підказкою. Хай буде вітер. Назовні за цими стінами. Я так само не можу його чути, але я в ньому впевнений. Він обов'язково є. І він несе далі, на північ, до Шпіцбергену і полярного кола все, що лиш може схопити якісь уламки корабельних органів, крила літаків,
душі пілотів, уривки брезенту, шматки кори, таємні запахи лишайників, дерев'яні свищики, їхні звуки, пташини пір'я в його потоках купаються безпорадні. Безпорадні, мов кити, північні ангели. І друга вам підказка. Якраз у китах. Вони десь тут, зовсім близько, сунуть, як сомнамбули, своїми шляхами у великому безмов'ї глибин, обгорнуті нашаруванням теплих жирів і масивом водяних товщ. А я поруч. Я в океані. Причому ніхто не скаже, в якому з двох. Це ще Атлантичний чи вже льодовитий? Де їхні межі? Море? Норвезьке чи гренландське? Втім, у цій порі посеред зими і грудневої ночі всі вони до біса льодовиті. 100 чортів їм у пельку, як повідав би морський вовк. Ви ще не вгадали? Вам недостатньо двох підказок. Третьої не буде. Почався новий день, 13 грудня. Усе, що від мене на схід, уже переступило його межу. Для тих, хто на захід, вона ще попереду. Лише тільки наближаєтеся до вашого 13 грудня. Я кажу це спеціально для слухачів з Баффінової землі, бо кілька зелених цяточок на мапі свідчить, що й там вони є. Крім того, мене сьогодні слухають у Берліні, штат Масачусетс, і за дивним збігом так само в Берліні, штат Коннектикут, а ще в Атенах Кентукки і в Афінах Іллінойс, у Версалі та Росії, як перший, так і друга, штат Огайо, в Італії, Одесі, обидві Техас, в Палермо, на Сицилії, Палермо, в Північній Дакоті, у трьох Петербургах і Піттсбурзі, в Єрихонах Тасманійському і Каліфорнійському, в Віфлеємах, Пенсильванському, Вірджинському, Каролінському та Новозеландському, в усіх чотирьох Єрусалимах Америки. Але і в п'ятому, справжньому, в незліченних інших містах і місцях. Як, наприклад, Алелуя, штат Небраска. Цієї ночі я маю дещо вам
розповісти саме цієї, з її вже майже до максимуму стягнутою темрявою, з її натягнутою нам на бідні голови, наче вселенська безпросвітна чорна ковдра темрявою. Тиждень і буде найдовша ніч, але я не хочу відкладати. Світловий день і вчора ледве відбувся. Якісь 4 години блідої небесної розмазні, свинцеві хвилі, свинцеві скелі, свинець на горизонті і за ним. Жменя друга перелітного снігу. Вітер. І помірний до 7 балів, але вже 6-денний шторм. День вчора закінчився, так і не почавшись. У 2-й по обіді різко стемніло, і морські птахи всією колонією прокричали «Останнє прощай!». Поки я ходив туди й назад по внутрішній терасі. Знаєте, а я про щось хотів попередити вас, які поки що мене слухають і яких прибуває. Так от, я точно не врятую вас. І навряд чи якось допоможу. Але в будь-якому разі я заповню вашу ніч безсонням. Це радіо для тих, які дійшли до межі. Забились у глухий кут. Не бачать нічого попереду, не сплять вночі, не хочуть спати вночі, взагалі ніколи не сплять, не сплять і думають, нерухомо лежать з відкритими очима. У мене для таких, як ви, трохи улюбленої музики. Я сьогодні почав жартом. Якщо Бог нам батько, то диявол найближчий друг. Я спершу сказав нерозлучний, але можна і так, найближчий, найкращий. І моя розповідь трохи про це. Якби я був не я, то з поважними інтонаціями проказав би далі таке. Ця історія про непрості стосунки оповідача зі своїм батьком і найближчим другом. Про нестерпний вибір між повагою до першого і потягом, щоб не сказати любов'ю, до другого. Моєму годиннику 0 годин 11 хвилин. І час на музику.
Thank you.